У Сумах визначили компанії, які впроваджуватимуть систему електронного квитка у комунальних тролейбусах і автобусах. Це система розрахунків за проїзд безконтактною пластиковою карткою. На конкурс виносили два лоти – систему обліку оплати проїзду та систему диспетчерського управління. Документи учасники подавали у двох конвертах. По першому лоту пропозиції надали 4 компанії, 3 з яких відхилили під час засідання конкурсного комітету. По другому – з двох учасників до конкурсу допустили одного. Ті, хто не пройшли, подали не всі документи, або вони не відповідали умовам конкурсу, сказав начальник міського відділу транспорту Сергій Яковенко. Пропозиції решти кандидатів відкривали під час самого конкурсу 29 червня. Першим виступав представник консорціуму «Астек», говорив про заробіток і витрати. Ми взяли вашу інформацію в публічному просторі, яка говорить, що приблизно 8 мільйонів гривень – це вартість збору виручки станом за 2020 рік. І виходимо з того, що після впровадження електронного квитка витрати міста мають скоротитися на збір виручки. Відповідно, ми пропонуємо взяти на себе ці витрати в розмірі 90%. Наша пропозиція – оператор збору виручки отримує додаткову премію в розмірі 3% з того моменту, коли збір виручки збільшується не менше, ніж на 10%. Тобто це приблизно третина цього зростання. У членів комітету виникли питання. Після підписання договорів, через який час у нас буде скорочення штату працівників? Я вважаю, що це рік. Частина цих співробітників точно, на мій погляд, можуть залишитися в професії. Просто їх, скажімо, функціонал, їхні обов'язки, їхня відповідальність може помінятися. Тобто по соціальній вашій функції вам треба кондукторів тримати завжди, тому що це хорошо для кондукторів. Але якщо говорити про ефективність, на що взагалі все це робити? На другий лот – систему диспетчерського управління, яка дозволить моніторити кількість оплат на обраній зупинці або протягом руху транспорту, подавався сумський підприємець Сергій Світайло. Він зараз обслуговує GPS-трекери, які встановив і які використовують перевізники. На даний час є значні певні там складнощі, зокрема невідображуваність всіх пристроїв. Ви, я так розумію, будете нести за це контроль. Комунальні пристрої відображаються 100%. Коли якийсь пристрій буває виходу з ладу, дзвінок від технічного спеціаліста, ми моментально все це встановлюємо, чинимо. Не відображається пристрої у приватних перевізників. Коли нам повідомляють перевізники, ми до них виїжджаємо, чинимо, все встановлюємо на ранок. Як правило, на ранок воно вже знову обривається. Це у деяких. Директор Чернігівської транспортної компанії Артем Тарасенко, якого не допустили до конкурсу, також був присутнім у залі. Приїхав, аби отримати копію протоколу та дізнатися причину відмови. Сказали, що відсутній був копія нашого договору по впровадженню з містом Чернігова, але там вона була. Також сказали, що відсутня вимога КСЗІ, тобто сертифікат захисту інформації. Але саме по даному сертифікату було ще відхилено три кандидата. У нас є досвід провадження вже у 15 містах України з нашими партнерами. В жодному конкурсі ніколи не потрібен був цей сертифікат. Цей сертифікат використовується для захисту інформації. Наприклад, у нас зараз ми будемо проваджувати паркування в місті Чернігові, і там ми будемо спілкуватися, звертатися до бази НВС. Саме там необхідний цей сертифікат захисту інформації, який є персональні дані і НВС. Тут цього не потрібно. Чи подаватимуть до антимонопольного комітету скаргу, поки вирішують. На результати конкурсу учасники очікували у коридорі близько години. Після обговорення пропозицій конкурсний комітет оголосив переможцями тих, хто і брав участь. Розрахункова сума інвестицій може складати до 40 мільйонів. І ця сума, вона розрахована на два етапи. Ми зараз впроваджуємо перший етап. Перший етап – це впровадження АСООП в комунальному транспорті, і він розрахункова вартість 20-25 мільйонів, в залежності від типу обладнання і всіх складових. Решта суми – це впровадження вже в приватному транспорті, але це другий етап, і ми зараз поки про нього ще
не розмовляємо. Договір із переможцями на 4 та 5 років мають підписати протягом 10 днів. Саму систему електронного квитка з моменту його укладання планують впровадити за 7 місяців. Євгенія Токарєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Ми запитали у сумчан, які користуються комунальним транспортом, якої вони думки про таку систему оплати за проїзд. До речі, це буде прикольно і навіть набагато простіше. Не треба у черзі стояти, нічого. Це класно буде. Взагалі було б дуже добре, тому що у нас сучасне покоління, усі з телефонами. Всі користуються PayPass. Можна буде також завантажити додаток, якщо він є. Я тільки за. На мою думку, тролейбусами частіше стануть користуватися. Як на мене, було б зручно. Не потрібно щось із собою носити. Я на картку гроші поклала і нею можу в кожному транспорті розраховуватися, в якому їжджу. Вінниця – одне з міст, де півтора роки працює безготівковий розрахунок за проїзд. Кондукторів звільнили, натомість у салонах встановили термінали – валідатори. Скористатися ними можна за допомогою картки вінничанина, каже речниця карт-сервісу Вероніка Савчук. А ще за проїзд у трамваях, тролейбусах і автобусах можна розрахуватися банківською карткою, СМС або QR-кодом.